Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Я мовчати не буду, пише українка Юля з псевдонімом Парадіс. Відео моє про важкі, які вкрали в нас в Україні, знесли. Відео моє про вантажі, які вкрали в нас в Україні, знесли. Того, що не подобається великим, що маленькі відкривають рота. А ви кажете, що нас не чують. Чують і бояться. Повірте мені, хочуть прикрити роти. І хочу сказати цим великим в лапках: ви ж не люди, ви подобіє до людей. Це стосується не тільки нашої влади, це стосується і Європи, яка дивиться, як нас знищують. Ми в якому живемо столітті. Ви всі великі, складаєтесь на процентів 70 з бабла, якого ви вкрали, і 30% людських життів, яких погубили людської болі. Ви розумієте, що вам ці гроші нічого не принесуть, якби це все не кралось і не гнило, як от в Києві на складі, де щурі завелись. Бо вже в магазинах люди зрозуміли і не купляють те, що ви видаєте за гуманітарку. То хай гниє, нікому не дістається, але ви і це не хочете віддати. Це страшно. Я відкривала рот, відкриваю і буду відкривати. Я не боюсь погроз і не боюсь того, що це відео постійно будуть видаляти. Мовчати не буду. Зазначимо, вочевидь, Юлія має на увазі новини про зниклі 653 партії гуманітарних вантажів. В Україні зникло 653 партії гуманітарних вантажів військового призначення, митниця. З початку 23-го року Держмитслужба виявила 65 випадки зникнення вантажів, які проходили через митницю як гуманітарка допомога військовим. Про це повідомляється на сайті Державної митної служби. Зникнення вантажів виявили спільні перевірки Держмитслужби та Міноборони щодо отримання військовими частинами і територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки товарів, що приміщують через митний кордон, на їх адресу в якості гуманітарної допомоги. Протягом січня-травня 23-го року встановлено 653 випадки непідтвердження отриманих таких вантажів, як пластин до бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт та інше. Йдеться в повідомленні. Загалом було проведено перевірку близько 5000 фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу близько 100 військових частин. Також у Держмитслужбі заявляють, що механізм гуманітарної допомоги військовому все частіше використовується для зловживань. За 5 місяців 23-го року Держмитслужбою складено 115 протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушень були товари, ввезені на митну територію України в якості гуманітарної допомоги, зазначають в Держмитній службі. Для порівняння, протягом усього 22-го року митниця Держмитслужби складено 100 аналогічних протоколів про порушення митних правил. Говорить Юля і про склади, забиті зіпсованою гуманітаркою, зокрема найбільші в Києві та Львові. Пакунки з військовою амуніцією, продуктами, медичним обладнанням іноземці відправляли безкоштовно для військових та цивільних в Україну, але десятки фур іноземної допомоги застряли в столиці. На складах лежать тонни допомоги від Японії та Польщі, Азербайджану, Великобританії та інших країн. Продукти харчування гниють і псуються. Військова амуніція припадає пилом. Сьогодні тут вже працює поліція. Слідчі опечатали приміщення та описують майно. Розголосу історія набула завдяки господарям складів, які здають їх в оренду. Орендодавець Василь Мойсеєнко, директор товариства «Дорога до життя», каже, що дізнався про цю схованку ще восени і одразу повідомив всі компетентні органи. Загалом же гуманітарка зберігається тут майже від початку війни. З весни минулого року, розповідає Василь Мойсеєнко. По ній бігають криси, їдять криси, коли заходиш в приміщення. Це було дуже страшно. Заходиш, а криси бігають по гуманітарці, по дитячому харчуванні і все це їдять. На цих складах є все: від медикаментів, медичного обладнання, ноші для військових, військові пайки, гуманітарні бокси, які надавалися для України. Надалі я дізнався, надавалися Україні, а вони зберігаються на цих приватних складах. Шоковані побаченим були навіть охоронці, які працюють на складах. Представник охоронної фірми Pitbull Security Павло Чайка одним із перших попав всередину приміщень. Десятки ящиків були марковані написами «Безкоштовна і гуманітарна допомога». Ми на одному зі складів побачили військову амуніцію. Це саме костюми саперів, які призначені для розмінування, тобто шоломи, бронежилети з захистом. Там також дуже багато евакуаційних ношей, які для медичних автомобілів комплектуються. Ми були, чесно кажучи, здивовані, що такі речі, які потрібно зараз безпосередньо там, на передовій, знаходяться тут. Їх тут нікому ніхто не видає. Складається таке враження, що у нас всім забезпечені та нікому це не потрібно. Обурюється Чайка. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.